Не секрет, що у наш час при виборі комплектуючих для багатьох у пріоритеті є ефектний дизайн. І цим, до слова, активно користуються виробники різноманітного ширвжитку. Втім, є категорія пристроїв, у яких все з точністю до навпаки. Під непримітною зовнішністю ховається дуже гідна начинка. Вітаємо на оглядовому каналі Gesid.com. Підписуйтеся! Так от, прикладом зазначеної тези є лінійка блоків живлення Seasonic SSP-RT, представників якої ми тестували у доволі далекому за мірками IT-індустрії 2016-му. Втім, компанія Seasonic Electronics і далі працює над більш свіжими індустріальними рішеннями. Отже, представляємо вам пару блоків із нового асортименту виробника Seasonic SSP-600JT та Seasonic SSP-600JS потужністю 600 Вт, між якими є всього одна суттєва відмінність. Далі ми розглянемо їх зовнішність, наповнення та реальні можливості. А зараз що? Вірно, специфікація. Оскільки такого роду рішення постачаються без додаткового пакування, то одразу ж перейдемо до знайомства з екстер'єром. Основну увагу приділимо Seasonic SSP-600JT. Як бачимо, блок живлення наслідує зовнішню простоту лінійки RT, кольорові вихідні кабелі, відсутність фарбування та логотипів виробника, окрім як на наклейці. До слова, корпус блочка виконаний з електрооцинкованої SECC сталі, стійкою до відбитків пальців та корозії. Збереглися також компактні розміри пристрою 140 на 150 на 86 мм і звична 120 мм вертушка з чорними лопатями. Ну а тил традиційно аскетичний у більшості джерел живлення. Зате все необхідне, в тому числі вимикач, на місці. Одна з боковин містить доволі інформативну наклейку, що розкриває глибоку внутрішню сутність скромняги. По-перше, всі номінальні 600 Вт доступні по лінії плюс 12 вольт, що говорить про застосування всередині сучасних DC-DC перетворювачів. А по-друге, для молодших ліній плюс 3,3 і плюс 5 вольт виділено 125 Вт, що досить багато в сучасних реаліях. До того ж, максимальний струм по каналу плюс 5 вольт зріс до 25 ампер, а по черговій лінії живлення плюс 5 вольт SB до 3 ампер. Для підключення пристроїв тут використовуються кольорові кабелі достатнього калібру 18AWG. Основні конектори живлення представлені 20+4 контактним ATX та парою 8-контактних ATX 12V, один із яких розбірний. Для під'єднання відеокарт в наявності аж цілих 4 роз'єми PCIe у 6+2 контактному виконанні на 2 кабелях. А от новітнього PCIe 5.0 тут немає. В свою чергу для периферії набрали 6 SATA, 6 PATA і навіть 1 FDD. Все це на 4 окремих проводах. А от рішення Seasonic SSP-600JS, про яке згадувалось на початку, відрізняється використанням 80-мм вентилятора замість 120-мм і, відповідно, його розташуванням уже на тильній панелі. В усіх інших аспектах зовнішність даних пристроїв цілком ідентична. Навіть набір конекторів не відрізняється. Хіба що кабелі з роз'ємами PATA та FDD чомусь на 10 см коротший. Ну а тепер час дізнатися, що ж ховається під такою непримітною зовнішністю. І знову ми починаємо з Seasonic SSP-600JT. Найперше, це вентилятор розмірами 120 на 120 на 25 мм. В його основі лежить подвійний кульковий підшипник з великим ресурсом роботи. А через знімний двоконтактний роз'єм пропелер споживає не більше 0,58 А при 12 вольтах. Під ним бачимо зелений текстоліт та алюмінієві охолоджувачі без фарби. Виробник і тут не заморочувався з краскою, поставивши на перше місце практичність. Тож радіаторів усередині вистачає. Парочка охолоджує елементи первинного кола, кілька гребенів відводять тепло від ключів синхронного випрямляча, а ще один від складових DC-DC перетворювачів. Ну а далі про деталі. Вхідний двокаскадний фільтр включає в себе всі необхідні елементи, у тому числі плавкий запобіжник та варистор для грозозахисту. В свою чергу на радіаторі можна помітити одразу пару діодних збірок. Сусідній же охолоджувач схожої конструкції прихистив 3 силові елементи вузла APFC та пару ключів первинного перетворювача.
Крім габаритного дроселя, поруч також розпаяні терморезистор з реле для обмеження пускових струмів і вхідний конденсатор. Останній виготовлений японською компанією Nippon Chemicon і належить до високотемпературної серії та розрахований на напругу до 420 вольт. А його ємність рівна 560 мікрофарадам, що чимало, як для 600-ваттника. В основі ж джерела лежить платформа власної розробки на основі резонансного LLC-перетворювача. Розміри встановленого тут силового трансформатора цілком відповідають блокам живлення подібної потужності. Ключі синхронного випрямляча розпаяні на звороті плати, а тепло від них відводять радіатори, розташовані біля трансформатора. Більше того, охолоджувач тут встановлений навіть на силових елементах DC-DC перетворювачів, які формують напругу плюс 3,3 і плюс 5 вольт. Що стосується якості конденсаторів, то в деяких вузлах ми зустріли надійні полімерні елементи, в інших же якісні японські електроліти від Nippon Chemicon та Rubicon. Тож за термін служби даного пристрою можна не хвилюватись. Не дивлячись, що тут є основні захисти, все ж їх список не повний. Виробник не згадує про захист від заниженої вихідної напруги та перегрівання. Але і тих, що є, вже цілком достатньо для впевненої експлуатації пристрою. Що стосується рішення Seasonic SSP600JS, то його внутрішнє наповнення цілком аналогічне, навіть виробники та ємності конденсаторів такі ж. Єдина відмінність – використання вентилятора розмірами 80х80 на 25 мм з живленням 12 вольт при 0,35 А на основі того ж подвійного кулькового підшипника. А тепер глянемо, як дані блоки покажуть себе на практиці. Оскільки суттєвих відмінностей у внутрішньому наповненні немає, то дану серію тестів ми провели на Seasonic SSP600JT. Згідно з нормами стандарту ATX 12V, допустимий діапазон відхилень напруг для всіх ліній живлення становить плюс-мінус 5% від їх номіналу. Під час крос-навантажувальних тестів на основних лініях живлення були зафіксовані такі відхилення. На всіх трьох каналах напруга змінюється у межах від мінус 1 до плюс 3%, що дуже добре. Найкраще ж себе показала 12-вольтова лінія з відхиленнями всього лиш плюс-мінус 1% від їх номіналу. Для стандарту ATX 12V передбачені такі допустимі норми рівня пульсацій. За даними параметрами, новинка також потішає. Пульсації на трьох основних лініях не перевищували 50 мВ. Не виявили ми проблем із черговою лінією живлення. Залежно від навантаження, напруга на ній відхиляється в межах від плюс 2,8% до плюс 1, не виходячи за допустимі плюс-мінус 5%. Модуль APFC теж працює на відмінно. При споживанні потужності в 200 Вт коефіцієнт PFC досягнув 0,9, а максимальне значення було на рівні 0,96. Що стосується енергоефективності, то в наявності сертифікат 80+ Gold. Наше тестування підтвердило, що при навантаженні 20, 50 і 100% ККД блока живлення перевищував необхідні 90, 92 і 89 відповідно. А на відрізку навантаження 270-480 Вт він і зовсім не опускався нижче 92%. Тепер про 120-мм вентилятор. До навантаження 250 Вт, а це 42% від номіналу, він обертався дуже повільно, до 730 обертів на хвилину. Тому Seasonic SSP600JT залишався дуже тихим. Далі до 350 Вт його роботу все ще можна оцінити як тиху. А після шум мав рівень нижче середнього і був все ще комфортний для вух користувача. І лише на відрізку навантажень 450-600 Вт звук від пропелера досягає середнього рівня. Оскільки охолодження було зроблено з акцентом на ефективність, то не дивно, що після 15-хвилинного номінального навантаження головний трансформатор прогрівся всього лише до 65 градусів. І це при тому, що у нашій тестовій лабораторії було досить тепло – 25 градусів.
Блок живлення Seasonic SSP600JS відрізняється від JT саме вентилятором. Тут використовується 80-ка. Тому нам було цікаво протестувати і його систему охолодження. Так от до позначки 300 Вт, тобто 50% номіналу, він працює дуже тихо. Далі до 380 Вт блочок працює тихо, але уже з певним гулом. При 420 Вт цей гул стає більш чутним. І навіть при навантаженні понад 450 Вт його все ще можна назвати відносно комфортним. А от при 500 Вт і більше уже некомфортним, на рівні вище середнього. Тож, як видно, з точки зору акустики, 120-мм рішення помітно краще. Саме тому вони свого часу і витіснили 80-мм моделі. З іншого боку, оскільки це індустріальне рішення, в певних сферах застосування даний показник може не мати ніякого значення. Зате така жертва в ім'я ефективності дозволила знизити нагрівання обох трансформаторів ще на 5 градусів, а складових вхідного фільтра на 3-4 градуси. В одному з останніх тестів ми перевантажили Seasonic SSP600JT. Зі своїми прямими обов'язками він справлявся навіть при короткостроковому навантаженні у 770 Вт, а це плюс 28% до номіналу. Втім, на позначці 790 Вт спрацював обіцяний виробником захист від перевантаження. Ну і залишилося перевірити, як блок живлення поводить себе з реальною потужною системою. У результаті вимірювання напруги живлення на вихідних лініях були отримані такі значення. Доволі потужна система не змогла похитнути напруги на 3 основних лініях. Так, просідань зафіксовано не було, а при збільшенні навантаження вихідні показники навіть почали зростати. Втім, не сильно. Виробник обіцяє, що відхилення між значеннями напруг в простої і при номінальному навантаженні будуть у межах 1%, що ми й бачимо. Для каналу плюс 12 вольт дане значення ще менше і складає 0,6%. На додаток до всього перерахованого, блок живлення порадує свого власника дуже низьким енергоспоживанням у вимкненому стані комп'ютера – 2 Вт, і в сплячому режимі – 4 Вт. Ну що ж, блок живлення Seasonic SSP600JT продовжує чудову традицію пристроїв лінійки. Скромна зовнішність ховає в собі якісну і ефективну начинку. Остання включає конденсатори Made in Japan, сучасну схемотехніку з DC-DC перетворювачами, надійний подвійний кульковий підшипник вентилятора. Як наслідок отримуємо якісні вихідні показники з невеликими відхиленнями та мінімальними пульсаціями. При цьому на усьому діапазоні навантажень шум від пропелера залишається комфортним, а нагрівання внутрішніх вузлів незначним. Дається в знаки висока ефективність рівня 80 Plus Gold. Також джерело радує гарним оснащенням кабелів з роз'ємами. У нас є два ATX 12V, що дозволить забезпечити живлення будь-якого сучасного топового процесора, а також цілих 4 роз'єми PCIe для зручного під'єднання навіть пари потужних відеокарт, якщо загальної потужності вистачить. З іншого боку, є і жертви економії на зовнішньому вигляді. Бракує фарбування корпусу, вихідні круглі кабелі без можливості від'єднання, відсутність комплекту постачання. Однак завдяки цьому Seasonic SSP600JT з цінником близько 3300 гривень, а це до 90 баксів, став одним із найбільш доступних золотих 600-ваттників з японською начинкою на нашому ринку. І хоча він позиціонується як індустріальне рішення, даний пристрій цілком підійде і для середньоцінової ігрової збірки, в якій на першому місці стоїть питання надійності. При цьому виробник також пропонує альтернативу у вигляді блока живлення Seasonic SSP600JS з дуже схожим цінником та практично ідентичним наповненням, але й більш компактним 80-мм вентилятором. От тільки останній, хоча й дозволяє охолодити деякі вузли на додаткові кілька градусів, загалом створює доволі помітний шумовий фон. В іншому ж це фактично двійник протестованого нами Seasonic SSP600JT. Ну от і все. Чи про щось ще хотілося дізнатися? Дякуємо за увагу, вподобайки, підписку, дзвоник, поширення у соціальних мережах. До нових відео! Все буде Україна!